Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Доброго ранку. Державний бюджет 2014 Верховна Рада має ухвалити до кінця поточного тижня. В цілому і за спрощеною процедурою, заявив напередодні на Погоджувальній Раді керівників фракцій комітетів парламенту голова Верховної Ради Володимир Рибак. Сьогодні народні обранці мають розпочати роботу у сесійному режимі. Росія готова обговорити з Європейським Союзом питання відносин з Україною під час двостороннього саміту, який відбудеться 28 січня у Брюсселі. Про це заявив постійний представник Росії в ЄС Володимир Чижов. За його словами, Москва підтримує тристоронній формат діалогу Україна-ЄС-Росія, запропонований Києвом, і готова його обговорювати. Нагадаю, раніше міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров також схвально відгукнувся про трьохсторонній формат переговорів. Утім, у Євросоюзі такий формат співпраці відхилили. 3 мільярди 700 мільйонів доларів Україна має повернути МВФ цього року. За даними фонду, найбільші платежі припадають на січень, квітень і липень – по 650 мільйонів доларів. Нагадаю, у 2013-му Україна у повному обсязі виконала зобов'язання перед МВФ, повернувши 5 мільярдів 603 мільйони доларів. Останній транш – 359 мільйонів доларів – Київ перерахував Вашингтону 12 листопада. Аграрії поповнили держбюджет на 47 мільярдів гривень. Про це повідомляють у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Нині АПК – один із лідерів наповнення державної скарбниці. І рік за роком збільшує надходження. Приміром, порівняно з 2010-м, обсяги переказів збільшилися на третину. При цьому бюджетна підтримка галузі лишається недостатньою, вважають у профільному міністерстві. Крим узгоджує туристичні стандарти із європейськими. В Одесі реконструюють головну зелену зону, а Луцьк – вперше з міст України, яке пропонує віртуальну екскурсію. Детальніше про все це у добірці регіональних новин. Аби привабити більше гостей, Крим гармонізує принципи організації відпочинку зі стандартами Європейського Союзу та Міжнародної організації туризму. Таке узгодження дозволить автономії залучити гранти на розвиток галузі. Вже цього року ЄС виділить 15 мільйонів гривень в еквіваленті на придбання оргтехніки і розробку довідників та путівників. В Одесі реконструюють головну зелену зону. У парку Шевченка відреставрують скульптурні композиції, встановлять нові монументи, відкриють музей, причепурять алеї. Укультурення приурочать одразу до двох круглих дат – 200-річчя з дня народження Кобзаря і 70-ліття звільнення від нацистів. Масштабні перетворення визначені як пріоритетне завдання на 2014-й. Луцьк став першим українським містом, яке може запропонувати віртуальну екскурсію. Ідея належить муніципалітету. Для мерії 3D-тур обійшовся у 44 тисячі гривень. Віддача ж, сподіваються чиновники, буде куди значущою, бо створили унікальну платформу для популяризації різноманітних закладів, як бізнес, так і соціокультурного спрямування. Інтернет-привабливість міста демонструватимуть 10 аеро і 55 фотопанорам. П'ятдесят громадян Південного Судану потонули у річці Ніл, рятуючись від повстанців. Трагедія сталася на переправі. Напередодні мирні жителі дізналися про підготовку нападу армії прихильників колишнього віце-президента Рієка Машаро та вирішили втекти до Північного Судану. На заваді став шторм, більшості так і не вдалося врятуватися. Жодних рятувальних засобів біженці не мали. В Італії відзначають другу річницю краху круїзного лайнера «Коста Конкордія». На острові Джиліо, поблизу якого сталася трагедія, пройшла поминальна церемонія. На ній був присутній колишній капітан корабля Франческо Скатіно, який є головним обвинувачуваним у справі. Доля затонулого лайнера вже вирішена, 17 вересня його підняли з дна, тепер же відправлять на утилізацію.
Нагадаю, трагедія трапилася у ніч з 13 на 14 січня 2012-го. Корабель зіткнувся із рифами, на борті перебували понад 4 тисячі людей, 32 з них загинули. Я переконаний, що ця трагедія – це помилка лише Скетіно. Тому він має відплатити за наслідки. Я працював на Коста Конкордія. Трагедія забрала життя 5 моїх друзів. Сьогодні я тут, щоб ушанувати пам'ять усіх загиблих. Російський газ для Китаю буде на $200 дорожче, ніж для України. Маріо Драгі визнали найкращим головою Центробанку у світі. Про це та інше далі у добірці міжнародних новин. $470 за 1000 кубометрів. Відтак, російський газ для Китаю буде на $200 дорожче, ніж для України. «Газпром» та China National Petroleum Corporation близькі до укладання угоди про ціну на російське блакитне паливо. Формула ціноутворення спирається на вартість азіатського кошика нафтопродуктів. Москва сподівається, угода з Пекіном на постачання газу може бути підписана до китайського нового року, тобто до 31 січня. Глава «Газпрому» Олексій Міллер наголосив, контракт майже готовий, залишилося остаточно узгодити базову ціну. Нагадаємо, на вересневому саміті G20 в Петербурзі «Газпром» і China National Petroleum Corporation вже підписали угоду про основні умови постачання природного газу з Росії в Китай за східним маршрутом. Президента Європейського центробанку Маріо Драгі визнали найкращим керівником центробанку у світі у 2013-му. За версією видання Central Banking, під керівництвом Драгі регулятору вдалося відновити впевненість у фінансовій системі Європи. До того ж, експерти відзначили рішучість та лідерство у діях посадовця. Сам Драгі такому визнанню радий. Проте наголосив, відновлення економіки Європи й досі залишається доволі слабким. Відтак вважає, що йому потрібно ще багато чого зробити. Окрім Драгі, видання Central Banking визначило переможців і в інших номінаціях. Зокрема, кращим центробанком світу за минулий рік став Народний банк Китаю, а нагороду за найбільшу прозорість отримав Центробанк Швеції. Румунія готується жити за новою конституцією. Вже в травні цього року правляча в країні коаліція планує провести національний референдум разом із виборами до Європарламенту. Про це повідомив голова румунського сенату Крін Антонеску. Проєкт нової конституції Румунії вже готовий і буде винесений на обговорення парламенту після отримання експертної оцінки від Венеціанської комісії. Згідно з новим проєктом основного документу країни, повноваження президента країни істотно скоротять. Серед іншого, главу держави позбавлять права пропонувати кандидатури прем'єра. Дана прерогатива відійде до парламенту. Влада Іспанії на правильному фінансовому шляху та веде грамотну економічну політику. Принаймні, так вважають у Вашингтоні. Маріано Рахой прилетів до Сполучених Штатів та зустрівся із Бараком Обамою та Крістін Лагард. Зустріч для прем'єра Іспанії виявилася плідною. Він отримав чимало похвал та корисних порад. Подробиці у наступному сюжеті. Економічна ситуація в Іспанії та Європі, розвиток двосторонніх відносин між Мадридом та Вашингтоном, а також перспективи розвитку торгівлі та збільшення інвестицій стали головними темами на зустрічі президента США Барака Обами з прем'єр-міністром Іспанії Маріано Рахоєм. Ми зацікавлені у тому, аби поглибити нашу співпрацю зі Сполученими Штатами. Вашингтон – надійний партнер. Ми також виходимо на гідний рівень, а тому Іспанії є що запропонувати США. З цією думкою погоджується й Обама. Американський лідер відзначив неабиякі успіхи уряду Іспанії у боротьбі з затяжною кризою. Адже тільки за рік іспанським політикам вдалося зменшити дефіцит бюджету на 15%, а також зупинити зростання безробіття. Іспанія переживала не найкращі часи, проте показала гідний приклад того, як все ж таки можна подолати серйозні економічні проблеми та уникнути дефолту. Попереду ще чимало роботи, але країна на правильному шляху. Також Рахой зустрівся із головою Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. З нею прем'єр обговорив подальші дії стосовно поліпшення економічної ситуації та подолання безробіття. Крістін Лагард також зауважила, уряд Маріано Рахоя веде грамотну фінансову політику, а тому МВФ і надалі підтримуватиме Мадрид. І на цьому все. Я вам бажаю вдалого вівторка і хай щастить. До зустрічі!